Сьогодні у випуску. У Вінниці планують вдвічі підвищити тарифи на воду. Пенсіонери мають можливість отримати електронне пенсійне посвідчення. У місті почали примусово демонтувати вивіски, які не відповідають стандартам. Інформаційний підсумок вівторка, 24 липня, у викладі кореспондентів Суспільного. У студії Юлія Вознюк. Вітаю. У Вінниці планують вдвічі підвищити тарифи на воду. Аби обговорити питання зміни тарифів, містян запрошують на громадські слухання. Які причини здорожчання, розкаже Вікторія Сандуляк. Вінничанка Ольга Кабак за місяць витрачає близько 8 кубів води. Каже, хоч і отримує субсидію, із пенсією 1600 доводиться економити. Субсидія в мене дають на 2,4 куби, а за остальне там вже 5 кубів вже платиться повна сума. Холодна вода стоїть 7 гривень 59 копійок куб води, а якщо буде майже 13 гривень, це в рахунку те, що я плачу, що мені дають субсидію. А без субсидії, то 8 кубів помножити на 13. Ціни на водопостачання та водовідведення планують збільшити чи не вдвічі. За словами начальника відділу з фінансово-економічної роботи та інвестицій Вінниця облводоканал Дениса Прилипка, формує тарифи Національна комісія, що здійснює держрегулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Чинами підвищення тарифів є зростання вартості основних складових тарифів. Тобто це є хімреагенти на очищення води, є вартість електричної енергії, зростання мінімальних гарантій в оплаті праці, зростання вартості паливно-мастильних матеріалів і матеріального виробництва, зростання ставок, податків та зборів. Нинішні тарифи встановили 2 роки тому. З того часу їх не переглядали. За словами Дениса Прилипка, підвищення цін – процедура поетапна. Передусім, вінничанам пропонують взяти участь у публічних обговореннях. Протокол даного обговорення, зауваження, пропозиції буде направлено до НКРЕКП з метою подальшого розгляду проєктів розробників тарифів. Процедура встановлення тарифів триває мінімум 109 днів. Це в кращому випадку. Якщо, можливо, будуть якісь зауваження, пропозиції в процесі роботи і так далі, тому ми конкретно не можемо сказати, коли вони наберуть чинності. Перед тим, як долучитись до дискусії, необхідно зареєструватись на сайті водоканалу. Відкриті громадські слухання з питань зміни тарифу відбудуться 27 липня о 14-й годині у приміщенні облводоканалу. Вікторія Сандуляк, Юрій Кобенчук. Новини. Відтепер пенсіонери мають можливість отримати електронне пенсійне посвідчення. Про це повідомляють у прес-службі Вінницької облдержадміністрації. За допомогою такого модернізованого пенсійного документу можна не лише отримати пенсію, а й сплатити за комунальні послуги через інтернет, розрахуватися за покупку в магазині та мати доступ до інших онлайн-послуг. Отримати електронне посвідчення можна у пенсійному фонді. Демонтувати неправильні вивіски. У Вінниці на вулиці Соборній продовжують знімати об'ємну рекламу, власники якої не звернулися у департамент архітектури та містобудування, аби на неї виготовити відповідну документацію. Протягом дня знімали вивіски на 3 будинках. Вартість робіт зможуть порахувати після їхнього завершення. Спершу з драбини, потім за допомогою крана-маніпулятора. Літера за літерою у Вінниці на вулиці Соборній демонтують вивіску, чий власник протягом червня не подав заяву у департамент архітектури та містобудування про виготовлення на неї технічної документації та паспорту. Їх уже дуже давно тут немає. От бачите, ми навіть не пам'ятаємо. Вони звідси переїхали, десь сказали в книжку, але їх там і в книжці немає, так що невідомо взагалі, де вони. Я відповідаю, бачите, щоб травичку не топтали, щоб по газончикам не ходили. Сьогодні будуть ще знесені вивіски за адресами Соборна 38, дві вивіски, Соборна 75. За словами заступника головного архітектора міста Євгена Совінського, підприємців, які на Соборній розмістили вивіски без документів, близько 40. Власники цих вивісок зможуть звернутися за своїми конструкціями, вони будуть знаходитися на тимчасовому зберіганні, а по істеченню певного терміну
будуть продані з аукціону. Майже 150 власників звернулися у профільний департамент вчасно, тобто протягом червня. Тому усю документацію їм виготовлять безкоштовно. Оформлення об'ємної реклами для кожного будинку розробляють індивідуально. Всі літери на вулиці вирівнюються в один рівень, це 30 сантиметрів. Будь-який підприємець, який влаштовує свою вивіску. Місце розміщення вивіски варіюється в залежності від композиції фасаду. Десь це вивіски в прорізах вітрин, десь це вивіски на фризових конструкціях, які закладені архітектурним рішенням. Борються з цим Чернівці, бореться Київ. Абсолютно більшість обласних центрів здійснює роботу по заміні і стандартизації вивісок. Початку липня на Соборній вивіски замінили на трьох будинках. Я до цих вивісок спокійно реагую. У Львові багато вивісок. Це, вважаєте, велика історична спадщина України. Тому я вважаю, це спокійно сприймаю. Є деякі вивіски, які дуже гарно виглядають на будинку. Є вивіски, які навпаки відволікають увагу від архітектури. Тобто тут вже потрібно вирішувати та вивіска, яка більше відволікає увагу від архітектури, а та, яка буде гармонійно виглядати, тоді питань немає. Демонтувати неправильні та замінити законні мають до 1 вересня. Оскільки міському бюджету обійдеться демонтаж, порахують після завершення усіх робіт. Олена Карбівська, Володимир Черніков. Новини. Перед пам'яткою архітектури по вулиці архітектора Артинова зводять літню терасу. Працівники краєзнавчого музею, перша виставка якого розгорнулася саме в цій будівлі, обурені цим. Кажуть, конструкція закриває половину фасаду будинку, який являє собою історичну цінність для міста. Більше дивіться у наступному сюжеті. Саме з цієї будівлі розпочинає історію Вінницький краєзнавчий музей. Нині перед архітектурною пам'яткою облаштовують літню терасу ресторану. Будівництво по вулиці Артинова привернуло увагу працівників обласного краєзнавчого музею. Мистецтвознавець Тетяна Жирунова каже, будівля являє собою історичну цінність для міста та є туристичною родзинкою. Тож занепокоєна тим, що через літню терасу, яку тут зводять, будинок не буде видно. Це колишній будинок лікаря Вілінського, але певний час винаймав тут квартиру видатний художник український, і для нашого міста він має таке непересічне значення – це В'ячеслав Федорович Корінів. Саме в цій будівлі у 1919 році відкрилась перша експозиція обласного краєзнавчого музею. Тут він проіснував 2 роки. За словами Тетяни Жирунової, окрім історичної цінності, будівля – справжній витвір мистецтва. Григорій Григорович Артинов був людиною освіченою, з смаком величезним. І хоча цей будинок не є таким монументальним твором, як от вежа Водогінна, будували їх саме з європейським стилем. Це будинок, який витриманий дуже в такому вишуканому архітектурному стилі модерн. Коментувати будівництво на камеру представники закладу відмовились. Втім, у приватній розмові повідомили, конструкція встановлюється без шкоди для будівлі. Попередньо її відремонтували. Тераса буде повністю прозорою і є тимчасовою. У разі необхідності її можуть демонтувати. Вікторія Сандуляк, Олександр Базюк. Новини. На території області проводять заходи задля забезпечення безпеки дорожнього руху, зокрема на шляхах державного значення. В першу чергу патрульна поліція перевіряє автобуси міжміського сполучення. За інформацією правоохоронців, було зафіксовано 6 випадків перевезення пасажирів понад встановлену кількість. Серед інших порушень – проїзд на заборонений сигнал світлофора та недотримання вимог дорожніх знаків. Крім того, за минулу добу поліцейські склали 23 протоколи на водіїв, які керували автомобілями у стані сп'яніння. Якщо це порушення, які передбачені адміністративним кодексом, водії та посадові особи, як правило, несуть відповідальність у вигляді штрафу. Якщо це буде супутньою причиною, в результаті чого сталася дорожньо-транспортна пригода з постраждалими, будуть відкриватись кримінальні провадження і проводити слідство, і будуть притягуватись до кримінальної відповідальності. Цієї ночі і до завтрашнього ранку повністю перекриють Київський міст. У цей час приватний транспорт рухатиметься в об'їзд по Центральному мосту або по вулиці Магістратській. Про це повідомляє директор департаменту капітального будівництва Вінницької міської ради Ігор Кравець.
Духовна Вись – виставка церковних старожитностей із приватних колекцій відкрилась сьогодні в обласному художньому музеї. Основна тема – історія православної церкви на Вінниччині у 19-20 століттях. Присвятили експозиції 1030-й річниці хрещення Київської Русі. Близько 20 антимінців представлено на виставці «Духовна Вись». Антимінси – це так звана освячена хустина з часточкою святих. Торкатись такої мають право лише священники. Кожен антимінс має своє сакральне значення, каже митрополит Вінницький і Барський Симеон. Кожен створювався для окремо взятої парафії, а відтак є своєрідним документом. Підписи на них іконографічні і розкривають чимало історичних деталей, пов'язаних із церковним життям. Без антимінсу, наголошує владика, не може бути звершена жодна літургія. Кожен антимінс як престол, і він дається як благословення архієрея на право священнику звершувати таїнство Святої Євхаристії, тобто служити літургію і причащати. Якщо немає цього плата, ми не можемо служити. Крім того, на виставці представлено чимало старовинних ікон, церковне начиння, історичні світлини та одяг священнослужителів. Це фірунь, в якій служив мій тато. Мій тато був рукопокладний ще в 1940 році. Сам деякона, а в 41-му владика Симон його рукопоклав сам священник. Для нас символічно, що, знаєте, вже його внук священник сьогодні. І ми маємо Філон, який звершувався Євхаристія ще дідом мого сина. Ініціатор і організатор експозиції – син Агафангела Давидовського, протоієрей Назарій, нині керівник історичного відділу Вінницької єпархії. Окрема частина експозиції присвячена колишньому владиці Вінницькому і Могилів-Подільському Макарію, почесному громадянину міста Вінниці, людині, яка об'їздила весь світ, багато років служив у Сполучених Штатах Америки, а на Вінниччині відновив чимало храмів, був шанований представниками різних конфесій не лише в Україні. Покійний папа римський Іоанн Павло ІІ особисто його приймав на своїй аудієнції. Коли владика приїхав до Риму, і ось вони стояли на площі, то навіть папа запросив владику, щоб той поблагословив народ. Ідучи по площі Святого Петра в Римі, як згадують очевидці, ті, хто супроводжували владику в делегації, вони побачили, що йде папомобіль і там сидить кардинал. І ось коли кардинал здалеку побачив митрополита Макарія, то він піднявся, зняв капелюха свого і привітався з ним. Серед експонатів на виставці також аудіозапис проповіді владики Макарія. Кожен відвідувач може її прослухати. Триватиме експозиція церковних старожитностей в обласному художньому музеї до 10 серпня. Відвідування безкоштовне. Ольга Орел, Юрій Кобенчук, новини. Таким видався вівторок, 24 липня. Дякую, що залишаєтесь з нами і гарного вам вечора.